Настя, всім, до речі, мабуть, цікаво, який в тебе розмір грудей? Суто так. Розмір чашки H, якщо хтось порахує. H, це дев'ятий, дев'ятий, так? Блядь, тут не всі люди український алфавіт знають, нахуй. Ти H. Ні, A, B, C, D, E, F, G, H. Ніхуя собі. Восьмий. Розмір чашки, їбать, ти чаю п'єш. Крепко. Прикинь. Дякую. Прикинь. Коли вона каже, може зайдеш на чай, ніхуя не світить, поняв? Тільки до другої пити будете. Чашка H для H2O. Ні-ні, це вже хуйня. Діма, що з тобою? Я напився нахуй. Від твоєї крази. Так, він п'яний, як отой тіп, який сидить там в залі. Який саме? Братуха, дай знати. А вон, і до хуя рух піднялося. Нормально. Клас. Ми вже знімаємо, чи це ми розвалимо? А що таке? Я на оператора, блядь, схожиш, ти питаєш. Ну то все. Брат, за пизду, бля. А ти тут командуєш, коли маєш знімати? Так, так. Знімай. Піздець, Вася піднявся, блядь. А я казав, що вона бачила, як ти в параші впав. Хто не падав, той не піднімався. Вибачте. Хто не срав, той не підтирався. Вибачте, у мене нещодавно була ситуація, при мені мужчина на моноколесі упав на дорозі, отак обличчям вперед. І він підняв цю ручку від моноколеса, наче війти і робити вигляд, що ніхуя не трапилось. Я під'їжджаю, опускаю вікно, кажу, ніхуя, я все бачив. Він такий сумний, далі пішов. Що ж, це було прев'ю до початку випуску з Настею Ткаченко. Оплески Настя Ткаченко, наша гостя шоу «Біографія». Дмитро Носов, Вася Харізма, Макс Свій. В інтелектуально-розважальному шоу «Біографія». Настя, ми готувались, прочитали про тебе декілька статей. От найбільше в статті про тебе, в статтях декількох, пише Анастасія Ткаченко зізналась, так, що під час війни не вміє заощаджувати гроші. Сука. На що останнє не потрібне, ти витрачала кошти? У мене немає нічого непотрібного. Я завжди використовую. Оце рознесли, розумієш? Я... Це буржуйка. Все було не так. Все було не так. Я поясню. До того, як почалось повномасштабне вторгнення, я заробляла гроші і ніколи собі не могла нічого купити. Я купляла там друзям, щось там родині. Коротше, купляла всім, але не собі. Я така, ой, блін, шампунь за 400 гривень. О, ні, це дорого. І ходила як вафля, блядь, понімаєш? А потім, коли почалась війна, я думаю, блядь, та я ж завтра можу померти. А я не помила голову, блядь, шампунем за 400 гривень. І я почала собі це все купляти. Охуєнно, я вже бачу, як ДСНСники розбирають завали твої квартири і такі, їбать волосся. Так. Ахуєнь. Я на це й розраховую. Це конська сила, блядь. Блін, круто, що я там шампунь, нахуй. Так, потім я на це й розраховую. Блядь, шампунь за 400 гривень. Ти чим миєш голову, Вася? Олію, блядь. Ні, ладно, я вже не мию шампунем за 400 гривень. Блін, за 800 тепер. 1500. 1500 гривень, блядь? Та ну нахуй, їбать. Блядь, це на рік мені шампуню може вистачити. Тут блядь. Люди сьогодні день відпрацювали тобі на шампунь. Блядь. Блядь. Знаєте, що в мене, коротше, є друг, який... Ти ж Head of the Shoulders? Хуй Shoulders, блядь, сиди. Коротше, в мене є цей... Цікаво, як він рахував, яка літера H по рахунку, блядь. Але сказав, заїбали. Коротше, в мене є друг, який йому лікар прописав, в нього була лупа, і йому лікар прописав мити голову Сульсеною. Знаєш, що є Сульсена? Так, так. Коротше, чувак, Сульсена, 8 років, блядь, мив голову Сульсена. Сульсена – принцеса воїн, правильно це? Діма, Дім, круглу хуйню так, запитав. Так, блядь, дайте мені якусь шокера, щоб я його не бачила. А Сульсена дорога? Так, Сульсена дорога. Дорога? Там ні, не дорога, це аптечник, коротше, якийсь, типу, лічить шкіру голови, і ним не можна мити довше, ніж 2 неділі. Чувак, 8 років мив, блядь, голову Сульсеною. Він каже, блядь, вже сивий, нахуй. Лупа не проходить, блядь, каже, свербить, піздець. А у тіпа вже скальп зліз, нахуй, поняв? Блін, до речі, ми вже череп хуярим. Просто цікаво, я був у Насті вдома якось з другом Степаном. Опа. І вона нам подарувала дві однакових підставки під телефон з понтом, бля, я нахуя вона мені треба просто, ти купила? Ні, у мене завжди є подарунки для друзів вдома. Да? А, бля, бля, це ж був подарунок для друзів спеціально, типу. А ти ж і напиздів на мій подарунок? Так. А блядь. Ти завжди друзям хуйню якусь дариш? Та де, Настя, блін, в мене зараз телефон на цій підставці стоїть, блядь, ти чого? Блядь, знаєш, я тебе сьогодні бачу перший раз, но вже хочеться тебе послати нахуй. Я тобі скажу.
Це моя фішка. Люди, я можу зайти в кімнату, нічого не сказати. Знаєте, я ця людина, яка заходить в клуб, і я бачу, хто хоче дати мені пізди. Всі нахуй, всі, я так заходжу, такий, цей мене хоче їбати. Ні, дивись, я не дарую друзям ненужну хуйню. Це офігітельна підставка під телефон. Її можна і отак, і отак. І знімати, і дивитись. Що, ні? Так, того він, блядь, на нозі телефон зараз тримає, бо в нього ж є охуїтельна підставка. От сука ти. Та, я гніда. Якийсь бомж Валентин, який знайшов цю підставку на мусорці, блядь, їбать підставка. Я не викидав її, я йому її віддав. Їбать. Мене завжди подарував. Він подарував другу. Добре. Анастасійка, давай ще поговоримо про три факти з твого життя. А, я мала придумати, ой, не придумати, сказати факти про своє життя, так? Два, правда, одна брехня. Хорошо. Я відчуваю, що там все піздєш, бо вона вже сказала, я мала придумати. Ой, та ти що, який ти розумний у нас? Дайте йому грамоту, блядь. Короче, значить так, слухайте три факти. Так. Перший факт. Я танцювала з балетом Наді Дорофєєвої в неї на концерті. Ну ти уйобок. Вона могла за це заплатити, камон. Його їй роз'їбало слово «балет». Ні, нічого просто. Наступна заява. Анастасія заявила, що вона нова дівчина Кацуріна. Поняв? Ну що з Дорофєєвою, блядь. Да, ну плюс-мінус. Так, наступний факт про мене. Так, добре. А під яку пісню, якщо так? Ну, весь концерт. А це давно було? Це ж не дуже уйобок. А це давно їбатись можна? А чого я маю тобі розказувати? О, ну, знаєш, ти піздєш. Ага, хорошо. Ти давно в душ ходив? Насть, я тут сижу давно, блядь. Хорошо, уже та білка там розтаяла, блядь. Сука, у мене дідо краще пахнув, блядь. При тому, що він покійний був. А на що ти нюхав діда? Ще й, блядь, покійного. А хто діда не нюхав, блядь? Ніхто. Діда не нюхав, життя не бачив, чувак. Ми просто бідно дуже жили. Ти кажеш, а як я дізнаю, що він вже чистий, коли його мию, нахуй? Я з дідом мив все разом. Вася, я би цим не хвасталась. А що, блядь? І в карті грав на роздіванні з дідом. А це не твій дід сульсяною голову миє? Восьмий рік. Це, виходить, його дід друг Насті. Да, ми дружимо. І що? Піздєт, з Дорофеєю танцює не то, нахуй. Друже його з його дідом не то. Що де їбався, нахуй? Це її життя. Я... Ти нахуй, це мій дід, моє життя, блядь. Так, другий факт. Хорошо, другий факт. Бля, вона на ходу придумує. Значить, дружина дуже відомого футболіста Олександра Зінченка, Влада, увела в мене мужика. Ти зустрічалася з Зінченком? Зінченком? А? Що? Ти зустрічалася з Зінченком? 4 роки. Правда, що перший гол він забив тобі? Ну, відверто кажучи, я б цим фактом після матчу з Румунією не вийобувався. Не доїбуйтесь, блядь, до збірної. В тебе все з першого разу вийшло в своїй житті. Не доїб... Тебе все перший раз... Не було такого, що я перший раз готую яєчню, мені за це платять 20 мільйонів євро, нахуй. Вибачте, блядь. Все, ти слідуючий, блядь, ідеш в збірну, ти на другому місці. А я вже, я хуйов. І що, ти думаєш, я не зможу... На третій факт. Мені подобається... Хорошо, третій факт. Я ходила на побачення з Стасом Шурінцем. Хто це? Хто? Хто це? Електрик. Це оцей, що Екофлоу продає? Блядь. Ні, Макс... Скільки вам років, блядь? 15? Та йому 21, блядь. А тобі? 28. А це мій однокласник. Блядь, Стас Шурін, цей, що зважені щасливі. Які, блядь, зважені щасливі? А що? Я не дивився цю хуйню ніколи. Фабрика зірок, блядь, Стас Шурін. Третій сезон. Хто знає Стас Шурінця? Хто? А, блядь. Третій сезон. Вона тебе поручила. Дякую. Ти бачиш, кого ти питаєш? Вони в середу вже нахуярені сидять. Чи, блядь? Кому ти добре стоять? Юра Атаманюк? Ніхто мого однокласника не знає, так? Ну все, дивіться. Перший факт. Я танцювала з балетом Дорофєєвої в неї на концерті, весь концерт. Це правда. Другий, в мене жінка Олександра Зінченко Влада увела мужика. І третій факт, я ходила на побачення з Стасом Шурінцем. Блін, ахуєть. Ну там є питання, увела мужика в якому плані? Ти повзяла за руку, каже, йдемо зі мною, нахуй, треба розбиратися. Я що ти, на пізда була, похоже.
Як мінімум в одному факті точно. Ну ладно, ні, я не буду вдавати з деталі, я не буду вдавати з деталі. Взагалі не можна нічого про це питати? Ні. Мені сказали принести три факти, я принесла три факти. Все, ні, угадуйте. Ми можемо про них розганяти. Знаєте що? Ну розганяйте, я не буду нічого казати вам. По-любому. Вона наче росіянин на пікеті. Ну розганяйте, ми не будемо нічого казати. Народ, по-любому, оце за Стаса Шуплінца. Ейч, Харден Шолерс. Ну коротше, це по-любому правда. Це ж фабрика зірок. Да. Прийшла десь на фабрику, чи що там? В Житомирі. Да, прийшла на фабрику. Що, на фабриці Стаса нема, блядь? По-любому, якийсь Стас. Блін. Пожалуйста. Ну все. Ти, якщо не знайомий, знаєш Макса, блядь, ти знаєш Макса Барса? Та я є. Та його колега. Вот. Стас Шурін, ебать, я не шукаю. Давай, загугли. А Стас Шурін це який сезон фабрики? Це Стас Шурін, той, що з Ерікою ще... Блядь, тільки ж вибралися оттуда, нахуй. З Ерікою був, з мамою Рікою. Ну. А, все, походу. Стас Шурін не сходив з ума. Скільки? О, 14 років тому, старий, блядь, то коли я народився. Ти куди ж ним на свіданку ходила, Настя? Років, ну, в натурі, 14 назад. Настя, в дитинстві ти жила в загубленому світі. В Вінниці. А саме? Блядь, там так дорого був нещодавно в Вінниці, я був в шоці. Да, тоже. Блядь, старий, тобі у Львові дорого, в Вінниці дорого. А ти звідки? Може, почни просто заробляти, блядь. Та ні, ну дивіться. А ти звідки? Я живу в Одесі, і всі звикли, що Одеса це піздець дорого. Але зараз, через те, що там живе нахуй три каліки, всі виїхали нахуй з цього міста. В Одесі ніхто не знає, що таке затори. Чувак, в мене недавно моя подружка була на Ібіці, блядь. Ні. Там стільки людей, коли бутилка води в Одесі стоїть мошницькою 165 гривень, ідіть нахуй. Ну чесно. Зрозуміло, це в найдорожчому клубі, це само собою. Це впевнений... не клуб, це блядюшник. Да. Плюс, поаплодуйте цим блядюшникам. В Одесі. Але коли в Одесі паста в найдорожчому італійському ресторані коштує 200, а в Києві нам... Це блендомет? І улі. А я приїжджаю в Вінницю, вона коштує 270, я такий вийшов... Якийсь заклад, блядь, сам біля рад, біля цього... Бля, старий, ну 70 гривень, це не така різниця. Ніхуя себе, ти що, їбанутий? Річ? Ні, біля річі. От біля річі італійський ресторан. Річ, біч. Ну так ти нова на шоу куди ходити? Це розвод для лохов. Я, блядь, в Одесі їм так само в центрі міста в ресторані пасту за 205. Ай, нахуй. Добре, ти ходиш в Одесі по жлобським заведенням, а пішов в Вінниці в саме кухню. Да? Ні, от, народ, стоп, у Вінниці не сильно дорого. Я би не сказав, що в Вінниці... От халва у вас дорога, піздець. А решта? Охуєнно. Вибачте, відволіклись. Настя, куди порадиш сходити в Вінниці? В Львів нахуй переїхати вона порадує, або в Київ. Значить, в Вінниці я пораджу сходити. Перше, це в панораму. В панорамі дуже прикольна аудиторія. Аудиторія, там яка ще циферка, аудиторія. Далі в бар без полуночники. Це єдиний бар, який виробляє копчену кока-колу сам. Єдиний бар в Україні. Ну. І там дуже класні коктейлі. Амічі. Потім можна ще сходити... Авічі? Амічі. Амічі це... Амічі той, що пізній, покійний. До речі, Макдональдс. Блять. Охуєнно. Ну, файно, давай продала. В Вінницю треба їхати, блять. Та ні, насправді в Вінниці гастрономічне оце все движення, воно... дуже занедбане, і люди більше борються за якийсь пафос, ніж за... Ну, якщо Кацурін ще не зробив випуск, то да. Да. Ну, це чесно говорю. А крім закладів мається на увазі? Так, куди ще? О, Вінниця дуже гарна. Ви знаєте, що в Вінниці це є тільки... Другий Амстердам. Блядь, я завжди собі уявляю, як десь екскурсію в Амстердамі ведуть і кажуть, Амстердам – це нідерландська Вінниця, нахуй. Отак, ні, плюс-мінус так, дивіться. Перше, так говори, ну, саме популярне – це ясеніло фонтан. Фонтани, да? Фонтан. А що? Там може всі кури траву... Ой, що? Фонтан? Фонтан, Рошен, це раз, два. Ну кажуть, що фонтан не фонтан. Раз, два, вона що означає фонтан, Рошен? Фонтан. Фонтан Рошен, що від фабрики Рошен. Музей імені Миколи Івановича Пирогова. Це видатний лікар, який... Це лікар, який лікував пироги. Крепко. Що ти лічиш, нахуй? Але в чому прикол? Там лежить ніби як тіло цього лікаря. Лежить тільки в підарасні цей пізденін.
І в Вінниці лежить Пирогов. Це лікар, який придумав анестезію і перший, хто придумав сортувати реп і сортувати сміття і сортувати хворих на категорії. Це людина, яка сказала Менделєєву, що в нього немає туберкульоза. Це дуже видатний лікар, я зараз поржу. Знаєш, як це було? Отак Менделєєв кашляє на нього кров'ю, він такий: «Ой, блядь, немає туберкульоза, йди нахуй». А після того, як Пирогов йому сказав, що в нього немає туберкульоза, він продумав таблицю. Ти, сука, ще раз на мене нічого плюниш, без нас зробити не можуть, підари. Все, музей Пирогова. Ну, вже то саме. Все. Музей Пирогова. Дальше. Парк Шмарк. Піти на водонапорну башню. Парк Шмарк чи що ще раз? Ну так, то ж Амстердам, другий. Блядь, ну тупо Птушкін на максималках. Парк Шмарк, нахуй. От, і просто погуляти по місту. Місто дуже гарне. В нас на алеях, щоб ви розуміли, стоять стовби, і там є USB-розйоми, де ти вставляєш шнур і заряджаєш телефон. Який ти тільки що віджав у людини, нахуй. Я перепрошую. Ні, ну... Таке, ну, може гарно, бути, так? Вінниця — гарне місце. Хто був у Вінниці? Поаплодуйте. Їбать восторг у людей. Вони досі під враженнями, мені здається. Хто тепер хоче в Вінницю? А! Єс! Я зроблю свій авторський тур по Вінниці. Так, Настя, переходимо до фотографії з твого дитинства. Так. Так, друзі, я вам показую фотокарточку Анастасії Ткаченко в дитинстві. От, будь ласка. От така фотографія. Боже, це Магнолія ТВ, служба розшуку дітей. Це холостячка, дитяча версія. Значить, я показую цю фотографію, що мені ніхто не казав. Дивіться, внимательно. Вона пішла за хлібом. Бачите, в мене під глазами? Бачите, красне? Я ще в дитинстві не пила алкоголь. Хто б пиздів, що в мене було красне під глазами з того, що я бухаю, йдіть нахуй. От. А від чого це? Це вроджені, це судини, я їх зараз видаляю, це дуже боляче. Дівчатки, пожалуйста, це не від того, що я бухаю. А на мальчиків похуй, правильно? Хай ходять з судинами, блядь. А скільки тобі на цій фоті? Ой, ну, 20 давайте десь, так, да? Це до 10 років. Умовно. 156-та. Це від 6 до 10. Стаття 156 від 6 до 10, да. Карного кодексу України. Здійснення дій сексуального характеру до осіб, що не досягли 16-річного віку. Да, це я. Та ж добре, штучка. А що це за день, місяць? Це рік? Якийсь день після день народження або мами, або мого. Бо квіти. Тому що це єдиний варіант, коли нам дозволяли забирати квіти додому в честь свята. І ми фотографувалися в квітах. А хто вам забороняв? Тато. Тато казав, що це цей, пилі зборники. А, що не можна квіти, типу. А от оці батіні... Так, але це ж натуральні квіти, ні? Так, це справжні квіти. А оці батіні ящики з інструментом пиль не забирали? Ні, в мене в тата ніколи не було інструментів. А, в натурі? Да. А у вас щось ламалось колись? Так, да, ламалось, просто душа. Він платив людям, які приходили зі своїми інструментами і це справляли. Бля, це... Тобто ти можеш сказати, що з заможної родини? Не з заможної, з звичайної родини. Ні, дивіться, я... Бля, я із звичайної людини. А чим батьки займаються? Не секрет. В мене тато приватний підприємець, а мама в мене найкращий... Ну, не лікар, давай скажемо, медсестра, але вона, типу, і не медсестра, вже не медсестра, але ще не лікар. Фельдшер? Не фельдшер. Вона працює з лікарем в приватному кабінеті, вони в період коронавірусу і все інше, вони в Вінниці одні з перших, хто займався цим кейсом. Давайте поаплодуємо, це важливо, це дійсно... Олександр Ніколаївич Цирульник, я вам передаю привіт. Гарно. Да. Наскільки знаю, в тебе дуже гарна мама. Мене мама обалденна, мене мама в 50 виглядає як моя молодша сука-сестра. І коли ми... Блядь, що Вінниці, що маму так продає? Сука, це до чого відносилось? Того, що всі вважають маму мою молодшою сестрою. Що ви собі розуміли? О, Вася, ви тусили недавно з мамою. Скажи. Крута мама. Так? І дуже... Ні, реально, мама... Він не хоче в деталі вдаватися. Ні, реально, мама крута і дуже гарно виглядає. Так, в мене мама 50 років, вона це супер жінка, яка як просто як ураган. Ну, без піздежі краще виглядає, як Джамала навіть. Так, це... А вибач, Настюш, ну це, мабуть, я не знаю. Я вважаю, що такі питання можна задати. А тобі скільки років? Мені 20... Один. Мені 29 років. А молодшій сестрі скільки? Молодшій сестрі. Ну, якщо це мама, то 50. А якщо мама, мамі 50. А ти одна у сім'ї? Ні, нас четверо. В мене моєму брату 26. О. Сестрі. Вона згадувала, який вік ще не призивний, щоб сестрі назвати. Сестрі. Піздець. 27 ні, десь. Ні, Іванки, мені вона 2000... Зараз сім'я розпадеться, нахуй. Пізда. Кажи, якого вона року? Зараз, чи 10-го, чи 2-го? Другого. Другого, їй 27. Чи 10-го, чи 2-го, нахуй? Це як ти... Що, блядь? Чи 2000-го, чи 2-го? Якщо 2-го, то значить 21, так як мені. Ні, а якщо 2000-го, то 24. 4.
Значить, їй 24. Десь 28. Тобі 21? Іванка, да. Я думав, Іванка, тобі хуяво. Вибач мене, я це. І ще один мій брат, йому 14. Настя, давай так. Ви от, ну, дуже багатодітна сім'я, багато братів, да, сестер і так далі. Ти найстарший виходить, да, серед всіх братів і сестер. Пиздили їх? Ну, кстати, це не факт. А, ні, факт. Не, ну, може, факт, ще младший є, не знаю. А, ти... Це до батька камінь Волгород? Ну-ну. Скажи, будь ласка, які у вас були стосунки між собою, от, між братами і сестрами? Ой, ну, ми були з Сашою, тобто там молодша сестра жила окремо від нас, тому що вона від друг мами, але... У мене мій молодший брат Саша, і в нас 3 роки різниці, і це був піздець. Ми мамі витворяли такі вирвані годи, коротше, ви понімали, я пішла в школу 6 років, і wow, мій брат приходив з садика, і я йому кажу, а я за те, що ходжу в школу і получаю оцінки, мені мама дає конфети. І мій брат ходить, мама, я хочу в школу, мама. Боже, короче, який дурний, так? Да? Я його дрочила просто страшно. Він, короче, він... Чекай, да, звісно, фраза. Можуть вирвати з контексту. Не опошляємо. Кожний думає в міру своєї розпущеності. Так, дякую. Короче, я над Сашою іздівалась дуже страшно до того времени, поки він не начав складати гроші. Ні, він не начав складати гроші. Короче, в нього завжди були гроші. Там йому дають там коляду чи ще щось. А я піздя, все. В мене тільки є деньги, в мене завжди є на що їх потратити. Ну, ми це вже знаємо, як мінімум шампунь, блядь. І я Сашу розводила на бабки так просто, як лаха. Кожен раз. Він тупо лошара, мені все рівня вірить. Оце все з дєтства йде. І так ростуть колектори, блядь. Колектори і люди, які працюють на офісах. Я не знаю, чи попрошу я щось вирізати з цього випуску, але відос для Саші, де вона каже, що він лох і лошара, я вирізати попрошу, чисто брату. Чого? Щоб він знав. Вирізти йому? Да. Та ні, я йому це говорю, всегда, нормально. Він шлох, я йому це й говорю. Короче, він тут сьогодні в залі, давайте запросимо. Ні, в нас була принципова, короче, сварка, в мами була двохдверна машина, вона нас возила в школу, і я не знаю, в чому був принцип. Принципова сварка, нержавейку я, блядь, зварювати не буду. Ні, ми принципово... Двохдверна не Фіат Добло випадково? Ні, сказав Фіат Добло. А ні, да, якийсь цей, блядь, ТСМ, не показав. Ні, ну ми, короче, спорили, хто буде перший залазити в машину. У нас доходило до драк, ми просто сварились, ругались, хто буде перший. І, короче, один раз Саша каже, а я була президентом школи, там, приклад всього. Ким? Я така, ким? Президентом школи, ким? Зеленський, ти слышав, нахуй? Я йду по твою душу, блядь. І, короче, і Саша, я ж відмінниця, а в нас 8 ранку ой, включали гімн в школі. І, типу, якщо ти не в класі, все, піздець, репутація твоя – мінус. І я мала зайти, типу, хоча б в школу 8 утра. І цей сучка стоїть і каже, а схочеш, я щось так зроблю, що ти опоздаєш в школу. І моя мама це почула і каже, хорошо, скаже, Саша, 3 минути. Мама в машині, я в машині, Саша, типу, взувається дуже довго. Мама бере і спеціально починає їхати. То цей, блядь, біг, блядь, через двори за машиною, аж, блядь, гай шумів. Я слухаю, хмарки біжать, милуються. Так, ну в нас були складні стосунки, але зараз ми прекрасно спілкуємося. Ні, ну зараз ви, по суті, як музиканти на Титаніку. Не розлий вода. Так. Крепко. Дякую. Розумна хуйня, е? Піздець, пізданув, блядь, про Титанік, розумна хуйня. Люди, блядь, помирали, топилися в воді, і Вася Харізма, розумна хуйня. Похуй, може комусь треба Фіат Добло? Вася, давай так. Бля, Настюха, що хочу сказати? Мені вже цей випуск з тобою піздець сподобається. Блін, дякую. Я не знаю, для чого став. Ну, ні, після такого можна нахуй, отам, якщо відео дивитесь, поставте лайк, підпишіться на канал, тому що, ну, прямо в камеру. Да, поставте лайк, підпишіться на канал. Давайте дійсно похлопаємо Насті, дуже дуже крута. Дуже крутий вайб. Хочу сказати. Опа. Ми ж не просто три долбойоба з TikTok-а, ми готуємося. А чого 3? Ну, Макс за 2. Ви типа за 2? Вони за 3. Я не розумію. Ну, да, Макса 2 і він 1. 3 долбойоб. Коротше, Макс. А ви? А ми не долбойоби. А я не з TikTok-а. Питань нема. Ні, я знаю, що люди напишуть, тому я просто не з TikTok-а. Все, питань нема. Не путайте, вони їблані. Макс, диви. Я спеціально перед випуском запитав 5 дуже популярних людей думку про тебе. Блін, серйозно? Да. Давай. Я підготувався. І давай, диви. Давай почнемо з Степана Гіги.
дуже популярних. Ти пізниш? Ні. Блять, я була на концерті Степана Гіги, вибачте. Ну слухай. Ну ладно. Так от, Степан Гіга, я його запитав думку про тебе. Він сказав, у цієї дівчинки бачу теж два гіга такі потужні. Вона буде ідеальною жінкою для мого меншого сина Степана Мегабайта. Це його думка. Є? Роз'їбало, добре. Так, є тут Волошин. Цікаво? Ой, так, да, це мій любовник. Вот. Волошина запитав. Він каже, о, Настя Ткаченко, сильна особистість. І щоб таку закадрити, треба прикласти зусилля. І я їх прикладу, бо всі зусилля нас ведуть до нагороди. Бля, ти що йобнувся рекламувати тут трек Волошина? Ну, а хулі. Давай. А то, що він до цього свій Фіат Добло, блядь, та, бля, не рекламував? Та, краще Фіат Добло, нахуй, ніж трек Волошина. А то, що ти Пепсі, блядь, підняв, яка з російської так це, ринку не вийшла. Ми говорили про копчену коло, да? Так? Так, копчену коло. Ну, вот. І давай Катоші. Дай Катоші. Так, Катоші. Катоші — це єдине, що я не спіздів. Решта, ну, де я буду? А я не знаю, хто це, вибачте, я не знаю, хто це. Я чекаю Катоші. Блядь! Пожалуйста, не розстраюй мене! Загугли, блядь, послухай! Чікуй Катоші, відомі електрики. Ти не знаєш? Ну я в натурі не знаю, хто це, вибачте. Це страх. Катоші — це такий допоможе ЗСУ, ластівки. А, покохай мене. Я розумію, ластівки я знаю. Все, він знає. Коротше, так от, він сказав, що пора признатись, трек «Покохай мене» я і банда написали спеціально для Насті Ткаченко. Настя, дякуємо тобі за все. Цілую тебе. Куда треба? Блін, Вася, я ж сьогодні не засну, ти що, дурачок? Ой, господи. Що, тепер, Бодь, да. Запитай да. Про секс. А вас Бодя за це відповідальний? Та, ви та, не та. На ту людину, блядь. Стоп, а не видно нахуй, ілі що, я не пойму. Що? Та ні, я секс угар. Різний буває. Да. Настя, давай так, далі. Я що... експерт по хуйовому сексу, він по хорошому. От я Макс по тіктоковському. Да. Я секс... просто дрочую. А цей секс... Я в цьому піздець розбираюся. Мені подобається, що ти сказав, що він шарить по тіктоковському сексу. Це якийсь секс, в якому ще й танчик є, я правильно розумію? Де вони танцюють нахуй? Ні, ну це типа два хуя тобі чи чотири наступному. Я роблю гумор, без навіть не говорячи. Настя, Настя, ти ще про дитинство трошки. Давай. Ти займалась професійно танцями, правильно розумію? Так. Якими танцювала у який твій улюблений танцювальний рух? Я не буду показувати. Давай напрямок. Вибач. Давай так, напрямок. Який твій улюблений танцювальний рух? Давайте так. Я протанцювала я займалась бальними танцями. 8 років я протанцювала в народному ансамблі «Радість» в Вінниці. Да, це перша радість, яка була в Вінниці, до речі. Да. Потім фонтани. І потім я почала займатися сучасними танцями. Це я була чемпіонкою України по денсхолу. Зайняла третє це місце по хіп-хопу. Холі. Да, в холі, так. Чисто змагання в холі проходили. В будь-якій квартирі просто заходили і типа змагали. Тверк ти її бачила, ти розказувала? Тверк — це хуйня собача. Ну, вибачте, всі тверк-танцори, але тверк — це хуйня. Денсхол — це тема. Денсхол — це, давай так, суміш, знаєте, регі, то, що Боб Марлі. Але ти дивись, ти вмієш по-любому і ча-ча-ча, і румбу, так, так, і пасадобель, звісно, і ніжний брейк, фрістайл, да, нахуй. Да, да, і рака макафома, і фланк, нахуй. І я, до речі, ще займалась паркуром і воздушною гімнастикою. Ну, це я знаю. Що таке повітряна гімнастика? Це коли ти у повітрі, гімнастика. Це як тривога, тільки гімнастика, дурак. Це так, це коли типа є такі два канати під потолком, і ти на них підвісуєшся і так крутишся. А ще раз. Ох, подяку. Да. Добре. І в лізі сміху ти потім це пригодилося. Прям після танців? Це Гордон так рже. Ні, просто от тут зараз на екрані з'явиться прикольний момент, як Настя танцює на лізі сміху. Так, я танцювала на лізі сміху, так. А ну повторіть, бо погано видно. Ні, ахуєнно. Ну і що? Чи я один це бачу? А ти була вже смішна в дитинстві? Чи ні? Чи була серйозна? Ні, блять, вона була президентом школи, звісно, вона була смішна. Ні, я ніколи не була серйозною. В мене, коротше, щоб ви собі розуміли, наскільки танців в моєму житті, в мене була така штука з років трьох. Я надягала там мамину фату, мамині перчатки з весілля, там надягала якісь парео і звали сусідів, і я заходила, всіх садили на диван кожен божий день, блядь. Ви уявіть, як було важко, блядь, моїм батькам. Твоїм коли сусідам, вони приходять, і сусідам, коли вони приходять з роботи, я кажу, папа, зви. І папа зве сусідів,
І я стою отак біля двері і кажу: папа, визивай. І поки він не скаже всі мої регалії, типу, виступає, народна артистка, всіх часів і народів, народна артистка України, там того, того. І там перечислення на 15 минут, і він там щось не сказав, і я кажу: папа, не все. Тому поки папа не назвав всіх моїх регалій, я не виходила на танцпол. І коли я виходила, і всі сиділи отак, танцпол, звісно. Але всі сиділи в холі, правильно я розумію? В холі, так, то, що це був танцхол, ви ж розумієте. І, коротше, і всі типу сиділи, і отак всі дивились, і я в якийсь танц кажу: алло, чого не хлопем? Га? Га? Да, ви, кстати, теж нахуй. Ні, потім це все переросло в кращу стадію. У мене в тата був ресторан. І всі якби за столі сімейні, не сімейні проходили в ресторані. І коли мій папа трошки мекнув... Ти, виходить, блатна була? Так, де ти блатний, блядь. На блатної казі двигалась. Да. І, коротше, коли мій папа мекнув, він казав: дачуль, давай. І я: Соловна, сумна ж за край, папа, а? А всім реально сумно, пізда. Пізда. Ошара, дина за столом, і всі танцюють. От таке. Хто всі, блядь, всі розійшлись, нахуй. Блядь, 70 чоловік. Весь хол забитий був. Одним словом, ти з дитинства була душов компанії. Да. Душов. Хто доїбався до душов, сука? Блін, я хотіла доїбатись, хто що... нахуй? Блін, я хочу, щоб звучало таке питання, потім на монтажу підставлю. Настя, скільки партнерів у тебе було по життю? Все, і ми далі вставимо цю хуйню. Блядь, 70 чоловік! Блядь, вона рахує. А у вас бував такий момент в житті, коли ви вирішили порахувати, в якийсь момент ви не можете всіх згадати? Ну, ніхуя собі. Ну, жарите? Це про вчителів. Ти розказувала на інтерв'ю, що тебе в школі булили за вусика. Да, мене булили за вусика. Можеш Дімі дати якусь пораду, що робити, коли булять за хуйові вусика? А що це ти пиздиш на Діму, я не поняв. Дівчатки, вуса мужчин – це вау. Коли оце борода, це все в місті, но вуса, я не знаю, це якась моя така стала слабкість. Я бачу, Дім, його зараз стане обережно. Діма, ти знаєш, що я тебе. Я знаю, в мене уйовські вуса. Ні, реально, от дивіться, от я потію більше від цього угла, да? Від цього, того, що тут мужчина з усами. Я вам говорю, і це напевно ти. Ну по хую ви програєте, хлопці. Васька, та я така, блядь, ця, ніби ти робив, блядь, Ану Слінгус комусь просто. Блядь, піздец. Мені подобається, що в тебе тест на вік, ти сказав це, ну, це слово двома словами. Анус Лінгус, блядь. Не наче заклинання, нахуй, з Гаррі Поттера. Анус Лінгус! Ані Лінгус, ну, блядь. Я хотів, щоб ви зрозуміли прикол. Змахнуть і розсірш. Рівінг по-хорошому. По-хорошому це рівінг. Дякую, що зробив Ані Лінгус. Ні, по-хорошому це рівінг. Ну, ти робиш не по-хорошому. Я, так. Коротше, запитаю хлопця, як це правильно називається. Ого. Це так, а за що це? Ні, це жорстко було. Жорстко. Вибачте, я жорсткий. Ні, жорстко, хорошо. Хорошо. Браво. Настя, в якому це віці було? Ну, і в золотому віці. Ні, я думаю, я вже казала, що в мене не було прям таких вуз, прям вуз. Де прям борода була. Да, блядь, така, блядь, що це. Але було бажання вірші писати тоді. Знаєш, вона каже, в мене не було прям таких вуз, але вона ходила в джинсах, в чоботах отаких і спльовувала в відро табак. Як ковбой. Ні, ну просто і через те, що я була якби президентом школи, там, напевно, заставляли вуса носити. Так, що солідно, це солідно. Це не моє було бажання, правда, мене заставляли, блядь. Вона як Зеленським наказала, я побриюсь, коли кончиться війна. Ні, я реально почала, в мене був просто подростковий, сука, пушок. На мої однокласники, в мене була кличка «Дєдушка» або «Васерман». І це тільки серед... Отвечаю, тільки серед... Васерман? Блядь, Васерман. Ти що, з тими, блядь, кишенями ходила, нахуй? Я блядь, у президента багато справ, нахуй. На рибу сходити, блядь. Прикинь, скільки це справ, треба на вус намотувати, все. Блядь. Ні, просто я говорю про те, що реально в мене були ні за що, в мене в однокласниці були такі... Як це ні за що? За вуса, блядь? Вуса, блядь, та ніхуя, в мене в однокласниці були як в тебе, блядь. Їй нічого не говорили, а в мене з подростковим пушком, блядь, мене їбашили. І я почала брити вуса, тому що я не знала, що таке, блядь, воск і все остальне. Скільки тобі було років? Та їй був. Ну, десь 12, да? Ну, напевно, так. Да. Це вже, знаєш, такий... В майбутньому цей скіл вміти брити тобі ж пригодився, правильно? Ти зараз про піську, Діма? Ні. А, сука! А, зіло, блядь. Вовк, нахуй! Як смішно, ти переходиш з натяків до прямих цих про піську. Та ні, я не люблю просто натяки, ну що це за хуйня? Да, про пізду я говорю, блядь. Вибачте. Ні, але де? Суто тебе, виходить, бустили за... Бустили, блядь? Бустили. А
А що нахуй? Бустили це коли... Я добре сказав? Ні. Бустили це коли навпаки її крутою робили. А прикинь, ти мені похуй, я так хочу сказати. Насть, от тебе бустили за бустили. А ти доїбався до слів, блядь. А ти доїбався, блядь, ви ж не виходить у мене, будь розумніший, промовчи нахуй. Таким людям потрібна підтримка. Тіктокерам. Насть, да. Тебе бустили суто за вуса? Уявляєте, да, людина да. Промотує біографію і в якийсь момент тебе бустили за вуса, такі, схуя її бустили за вуса, це ж хуйово. Блять, і що ви розуміли, оці мої однокласники зараз. Ніхто. Та похуй, що ніхто. Ні, вони всі, типу, люди, вони всі вусаті. Ні, але вони тепер під моїми фотками пишуть, типу, їбать, охуєнна, блять, сосіть, сука. Ну чесно. Того, що розкажу вам одну історію. Я почала займатися слігою сміхом, а з мене ж тіба всі, тіба, ой, ну вона ж так, да, ще ці вуса, фу, бе. Бустили тебе піздец, коротше. Бустили піздец. Я почала грати в лігу сміху, це про школу, про булінг. І про бустер, так. Да. І коротше, я виходжу до входу боулінг. Віддати моїй мамі квитки на, ну, на вхід, щоб моя мама зайшла подивитись концерт. І в черзі на вхід стоїть дівчинка з моєї паралелі. І я така кажу, привіт, вона така, привіт, до сих пор займаєшся своєю херньою, да? Я так дивлюся на неї і кажу, да, я нею займаюся, але ти заплатила гроші, блядь, щоб прийти і подивитися, як я займаюся херньою, блядь. Потому оці біч. Всі... Біч, блядь, драп за мікрофон. На, так. Тут так не прийнято в цьому шоу. Да, ні, я не буду цього робити, але просто я говорю про те, що... Але давайте не принижувати її, шлюху цю. Да. Справа в тому, що коли булять людей, там, розказують, хто, блядь, краще, хто коли бусять, це вже піздець, ну це ніші. Це гріх. Гріх. Ніхто не знає, яким ми будемо, коли виростемо. І хто на самом ділі сосать хуй буде, блядь. А знаєте, є така прикра штука, в дитинстві ти хочеш вирости, а потім ти постарів, нахуй. Ти ніхуя не виріс. Ти в моменті зупиняєшся, такий, а, так я старий. А що таке постарів? Ну, це таке, що от, не знаєш слово, наприклад, булили. Ні, це коли, до прикладу, ти в компанії, ти анекдот. Да, вот, блядь. Так. А що поганого? Ми інколи збираємося з друзями, розказуємо анекдоти. Розкажи отой про козу роз'явлений, всю Вінниці розказували. Про яку козу? Про, блядь, про козу, про вівчу, то що ти розказував, смішний той. Про паралелю цю одногрупницю. Чи то не те було? Оце старість. Оце старість. Настя, вернемось на секундочку до танців. Ти ходила по клубам, правильно? Була, відвідувала клуби. Піджайка була, типу? Таке всяке різне. От, і в якийсь момент ти в клубі, ти побилась з дівчиною в клубі. Там просто по факту було. Ну, я танцювала на піджейській стойці. Так. Якась мала піська підійшла, мене столкнула. Так і що, ти їй пізди дала за це? Ні, ну так, да, ну там. Але чекай, вона знизу була, ти зверху. Дуже круто, так. Дуже круто, вона що вона мала недосвідчена піська, а ти їй дала пізди. Показали їй взрослу життя, що їй жде впереді. Піздець, ну якщо ми були одного возраста, я би цим не гордилася. Вона тебе скинула за ноги, ти кажеш? Ні, вона просто мене столкнула, типу я впала. Ну, в мене просто щось подружка. Чого, яка причина? Ну, в Вінниці це нормально. Ну, просто вона дуже її роздражала, що я танцюю на стойці, де піджейк. Ну, що я можу сказати? То, що вона піджейка. А вона, оця дівчинка була піджейка? Ні. А, просто. Вона так само була, ніколи не хотіла потанцювати. Коротше, це просто був, знаєте, от я в кожному місті був таке, блядь, урижня, де збирались просто всі уриги і я. Пу-пу-пу. Завсідатель. Ні, я насправді, я дуже мало ходила по клубам, але так, да, ну була така історія. Ну, блін, ну це, знаєте, такий підлітковий якийсь вайб, коли здається, що саме цим ти докажеш свою крутость, насправді це не круто, да. Це хуйово. Випити рево залпом, да, оця вся хуйня. Випити, да, два рево залпом, там всякі такі обригади. Я сказав одне. Обригади, коротше, ви, блядь, розкажу вам історію. Коротше, колись ми були на дні рождення моєї подружки, і ми перший раз, знаєте, такі перші алкогольні дні народження. Оу, oh, є. Yeah. І ми пили водку. І в нас було, коротше, там 0,7 водки, бля, 10 чоловік. Ну це ж піздец. І, коротше, і дівки ще пили якісь коктейлі. І, коротше, ми собі розуміли, а я дуже добре знала англійську, і мене їбанула така білка, що я забула українську мову. Оу, oh, shit, man. І мене їбанула. Ну, Jesus, ви купаєте, да? Я Jesus говорю Christ. На англійській, і вона каже, Настя, пожалуйста, я тебе прошу. Зараз прийдуть мої родители, кажу, sorry, I don't understand you. Але насправді там... Ні, мені ж відео показували. Мені ж так погано. Ні, мені відео показували, я кажу, вона каже, дівчатки, хто знає англійську, блядь? Oh, do you speak English? Вона каже, yes. Я говорю, what she's talking about? Вона каже, your parents are going to come and to take us home. Please, calm down. I said,
I don't give a fuck. Fuck her. Fuck your parents. Fuck all of you. Dance hall. Блять, і за нами приїжджають батьки. Hall, а не hall. Dance hall of you. Вони... Блять, та похуй. Але вони я, за нами приїжджають батьки, і я сідаю в машину, і кажу, дівчатки, як ви провели вечір? І кажу, а, translate, please. А мама що сказала? Ти же їбанулась? І я, блядь, приходжу додому і прямо перед квартирою хуяк, блядь, прикинь, згадав додому. І англосаск виселився з тебе. Вообще, present continuous нет, блядь. Виходить, що? Future independence почала хуярити. Виходить, правду Путін про англосаксів говорив. Ну, короче, да, вот такая вот была история. Охуенно, что ты была, знаешь, такая, ну, зрозумела англичанка, что ты не была какая-то шотландка, типа... Не-не-не. Oh, you talking about me? А да ты так добре английского говоришь. Та-та, не мазав. То він, то він машину рекламував, тепер хуй рекламує. Блін, Васька, ти як Еміном или чорний, пізда? Я відповів просто, одне нормальне питання. Я вчилась в школі, НВК спеціалізована гімназія з іноземною мовою, в мене було 12 уроків англійської на тиждень. Єба. Англійська мова, англійська граматика, бізнес English, English literature. Настя, ти опять білку зловила, перестань. Блять, в'їбала водки лишні здесь. Давайте трошки поговоримо. Може, вже пора поговорити about... Кохання. Лау. Лау. About лау. Настя, в одному на шоу історії, у ветеранів, да, шоу історії, ти розповідала, як розбила сім'ю через те, що не туди потрапила і нав'язливо надзвонила до мужика. Розбила сім'ю вже. Якого через це прирівнувала жінка. Да, да, чекайте, да. Чекайте. Якого через це прирівнувала жінка, да. І на наступний день вигнала з хати. Да. От дивись, у мене є фотографія. Да. Яка підтверджує, що не один раз ти ледь не розбила чужі стосунки. Це де ми з Васею ліземо тобі в груди. Є отака фотографія. Блядь, це ж мала буде фотка на трьох, заїбав. Блін, яка класна. Да, я та, мені, я коли друкував, мене питали, вам дійсно не на ватмані? Блін, це було файненько. Да. Того що я, короче, я поїхав на шоу батли з Васею зніматись, і нам дали от такий от номер, де ми мали у Насті в грудях типу шукати закладку. І ми реально лізли, і мені потім кидають фотки, ми з Христою, з дівчиною, ми сидимо в машині, такі, бля, диви, яка фотка смішна. І вона така, якого хуя? Ні, давай, давай відверто. Ти сказав, що ви там шукали закладку, те, що всіх цікаве. Забориста, не забориста. Але я вам скажу, знаєш, не знаходь, чувак. Барига. Але я вам скажу, що ми шукали закладку. А знайшли сенс життя. Моя ти бусінька маленька. Я коли перший раз побачив фотографію, казав, що вони шукали бюджет на сьогоднішню зйомку. Нахуй. Ну, знаєте, ні, ми гроші. Шукали закладку, але виявляється, цю книжку ще ніхто не читав. Блін, тобто ти хочеш сказати, що я дівчинка? Ну, да. Ні-ні-ні, після цієї фрази він хоче сказати... 70 чоловік, блядь! Ні-ні-ні. Після цієї фрази він хоче сказати, що він не дівственник, блядь. А, ну да. Получається да? Так. З такими подкатами. Задивіться, бля, я тут охуєнно вийшов. А чого ти дівственник? Не їбу. Пардоне муа, все досі скади. Крапко, саундрес. Давайте про любов вже пора. Да, да, пора. Давай. В тебе були багато стосунків взагалі? В школі були стосунки з кимось, хлопчиком, дівчинкою? Серйозно? Так, так, в мене був однокласник, з яким я зустрічалась прям дуже серйозно. Він потім виїбав мою вчительку з німецької мови. Хорош, блядь. Англійський круче, сука! Ніхуя собі, блядь. А ви довго з ним зустрічались? Можна запросити цього тіпа на біографію? Ні, ні. Ви довго з ним зустрічались? Напевно так. Ну, чесно... Яка різниця? Він виїбав не її, а вчительку з німецької. Але у вас нічого не було? Ні, ні, в нас нічого не було, це були школи. Він капив. Ні, він був хороший хлопець, просто, знаєте, такий бедбой в класі, який типу там. Бедбой, бедбой, очі канаду. Очі канаду. І вчительку їбу. Добив. Ну, повага, блядь. Було, було. Да, ну, короче, ми зустрічали в школі. Ну, це, знаєте, типу, така шкільна любов, шкільне кохання. Я взагалі була в школі дуже влюбчива. Я влюблялась майже всіх старшокласників. Один раз парта попала під сукню. Да, там, де було написано «Настя соска». А влюблялася, може, когось вчителя? Ні, в мене був один вчитель з англійської літератури, який, блядь, все время мені казав, в нього такі, знаєте, були немиті волоси, які отак прилипли тут до голови, а отут, блядь, кучеряві так торчали дуже сильно. Він ще сульсенний поздрав. Він, по-моєму, ще теорію відносності винайшов. Да-да, плюс-мінус. І він такий був на одне око косоглазий, на одну ногу хромий. І він мені завжди предлагав конячок. І він казав, у нас цінка. Ribble devil down. Це що, блядь, Дамблдор, блядь, був. А
Але треба віддати должне, то що я в школі ходила піздець. Мене вчителі казали: Настя, я тебе прошу, вдінься. А я ходила ось таким вирізом, блядь, до пупа, бо в мене раніше всі сіськи виросли. В мене були, блядь, отко навіть скорше вчителів. Да. В мене були цей джинси такі, що знаєш, що в всіх пациках є, блядь, з кожного дня неділі стрінги мої. Знаєте, оце що, типу, дівчинка сидить за партою, скаталі, і в неї, типу, да, ти в школі в стрінгах ходила? Так. Да. Я зараз, блядь, вообще стрінги не признаю, це була хуйта. А в школі це було козирно, ну реально. Це було прямо да, супер. Да, це я любив теж. Ну, дальше. Да, ну отак. Коли були перші серйозні стосунки? Вже бля, такі, оце питання, як це звати. Напевно, блядь, ну давайте я вам так скажу, що було на що накидувати, я вже розказувала про свого бившого. Коротше, в мене такий був бивший, ми з ним зустрічалися, він був самий главний піздабол, коротше, взагалі в мене в універі. Що, з Єрмаком зустрічались? З Єрмаком, блядь, я з Арістовичем, в мене там похуже, нахуй. От, і він був самий главний піздабол. І він отак, дивіться, ми з ним зустрічаємося, і він каже: зайчик, ти їдь в клуб, типа вперед, а я приїду пізніше. І він приїжджає вже з тілкою в обнімку. А, то я да. Це ти розказував. Я говорю, а що це за хуйня? Він каже: нахуй мені ти зараз устраєш істерики, давай піздуй в общагу, блядь, спи, заїбала своїми істериками. І я їхала додому, блядь, спала, він ту тілку їбав, дзвонив мені, казав: алло, а ти чого не думав, блядь? А хто, блядь, буде готувати заграки? Я приїжджаю, говорю, що за хуйня? І він був той чувак, як, знаєте, із стендапа старого Едді Мерфі, коли вона його застала з любовницею, і каже: да, я її бав, да, я її бав. Но з тобою займаюся любов'ю. Головне не кого їбеш, а з ким спиш. У всіх же їбе життя. А він набагато старший був? Ну так, набагато старший, коротше. На 6 місяців, нахуй. Так, на півтора, бля. Коси із хромою ногою такою? Так, і чуть волосы. Щас Сульсаною миється. Астінка! Короче, прикиньте, я живу з чуваком. Я живу з чуваком, дзвонить мені дівчинка з мого універа і каже: Ена, слухай, мені треба з тобою зустрітись, поговорити. Я говорю: ну давай, ми зустрічаємося з нею. Вона каже: слухай, мені порада потрібна від тебе. Я зараз до мене зі мною почав жити типа тіп. Ми тільки розпочали з ним стосунки, але одразу вирішили з'їхатись. І коротше, всі і в нас все класний секс, все класно, але я не відчуваю від нього ніяких емоцій. От, типу, не відчуваю теплоти. Я така: ну блін, ну значить, він шукає в тобі щось інше, він шукає в тобі секс, і це типу там. Вона каже: да, просто ти. З ним із нас із всіх пробула найдовше, от це той то чувак. А я, блядь, з ним живу, блядь. А він же живе з другою тілкою. Єбать, стоп. Типа він був на той момент, що твоїм... Я їду на роботу, да, да, я да. Там працюю, у мене там робота, і він типа пішов з нею. Я зараз слухаю, ти не наче зі мною мутила, але я не помню нахуй. Я якось зустрічався з двома рідними сестрами. Вони жили разом. Ну, їбанутий? Ну, вони не знали, що... Мама була їхня проти. Вони не знали, що вони обидві... Ну, а папа іногда підстраховував. Папа іногда підстраховував, так. А кого ти їбав, кого любив? Він не поняв. Маму. Дав, нарешті. А яке найкрінжовіше побачення було? А найкрінж... Все, можеш не розказувати. Короче, в мене був один ухажор Росі, блядь, це пізда. Ухажор? Такий опасний трохи, так? Секунду, короче. Ти сказала ухажор? Ухажор. Це старість. Добре. Мені похуй. А я... Ростик? Ростик, короче, що ви понімали? Там він за мною ухажував, я йому сказала: Ростик, де нахуй ти які зйомити? Він... Високі стосунки. І він приїжджає, короче. Кинь локацію. Він приїжджає до мене, а він такий тип, який типа: алло, він на сі хребет, блядь. От такий типуля. Ну ти малиха взривная, конечно, да, їбу, блядь. І він мені дзвонить, каже: блядь, ви на сі хребет, блядь, я вже під під'їздом, нахуй. Будем їсть холодец. А він хто по масті був? Він по... Волк. Він долбайоб по масті. І коротше, я виходжу під під'їзд, а він отак, поняв, отак сидить в свердійному костюмі, так одна нога на скамейці, блядь, одна нога внизу. Я так крутий ключі, блядь, долбайоб. Я кажу: Ростик, що ти хочеш? Він каже: блядь, я, коротше, рішив, що нам треба бути в місті, блядь. Ти така піздана тілка, я ніхуя себе, блядь. Блядь, ти з Васі харізмою мутила, чи що? Повірь, Вася харізма. У нього нема ключів, йому ніхто не дає попроїбе. Дивись, якщо ти побачиш Ростика, і Васю харізму, ти подумаєш: їбать, Вася, ти нормальний тіп, показується. Я і так думаю, що Вася нормальний тіп, алло. Ну, короче,
І я говорю, блядь, чувак, та ти розумієш, що для того, щоб завоювати увагу дівчини, ну я не знаю, блядь, треба було хоч дітись нормально, пригласити мене на якесь побачення, блядь, подарувати квіти, чимось мене знову... Витерти соплі. Да, ну, а він дістає, каже, на сім'ї, блядь. Ні, там получше. І я говорю, ну треба було чимось мене, блядь, здивувати хоча б. Каже, да, блядь, здивувати тебе нахуй? Я говорю, да. Ну виїбати можу, блядь. І що ви почували? Коня. Ні, я думав, отвечай, я думав, що така здивувати тебе, ти кажеш, да, і він тобі в бороду їбашить. Ти каже, удивлена? На лосяна. Не, шедана, нахуй. Ні, він знав мою кришу, то він... Коротше, і що ви знав мою кришу, блядь. Коротше. 5 років проходить, може 6, блядь, може 8, хую знає. Коротше, проходить багато 6, часу. Да. Я стою на вокзалі перед Новим роком, 30 грудня, зустрічати свою подружку, вона приїжджає до мене празднувати Новий рік. Я стою на пероні і бачу Росик, думаю, йоб твою мать. І він до мене підходить, каже, привіт, мала, блядь, що там, як сама? А він не помінявся ніхуя. І слухай, що він каже. Покажи це з ким? Каже, ні-ні. Каже, та я щас піднявся, піздець, в мене бізнес пішов, піздав, торгую пішеними телефонами, коротше, на базарі. В мене вже дві ракушки, нахуй, ну, блядь, ну що б тобі чуть-чуть? Це більше на Тараса Єремія. Ракушки? Каже, ракушки, ну ракушки, це понів, це... А, типу ларики. Каже, ну що б очерки, да, ну скільки я заробляю, так, щоб, ну, не спіздять, да? Ну, десь отак, від землі десь отак, блядь, денег в мене. А я стою, блядь, це сюр, нахуй. Ні, а ти стоїш і думаєш, це... Купюри по гривні чи по 500, та, нахуй? Чи похуй. То, блядь, в цих в мішках бульби, нахуй, виміряється? Та похуй. І ну, я це була б така гарна новорічна історія, якби ви зійшлися. Но, щоб ви розуміли, самий, блядь, ожидаємий слом із цього всього діалога, це було, блядь, догони 500 гривень до Нового року, бо все в бізнесі піздець. Каже, денег заробляю так, щоб не спіздеть, блядь, отак від землі, отак, нахуй. Ой, та мене, блядь, в мене було багато крінжа, якщо чесно. А який був наймолодший хлопець, який з тобою там був в стосунках, не може. Ай, подивись, як ти потихеньку підходиш до питання. Молодше мене. Ні-ні-ні, наймолодший і найстарший. На 6 років, старший на 20. Стоп! 20 важливий років. Момент. На 6 так. Років, коли тобі було скільки? 20, блядь? Ну, чи 14? Чи вже тобі було 6? 16, блядь! А твоя! Твоя! Забирайте їх в дурку, нахуй. Тобі було 16? Та це піздєш, ти що, дурак? А на 20 років старше його? Да, а ви разом з ним були? Да, ну, зустрічались? Да, довго? Да. Ти любила його? Да. Ти її зміняла йому 7 разів? Чого 7? 12. О. Ні, добре, я їдемо ніколи далі. Не зраджувала. Ніколи Настя, не зраджувала? Блядь. Ой, блядь. Конечно, Настя. Поаплодуйте, хто хоч раз колись зраджував. Поаплодуйте. Всі в стосунках пише такі. Ні, я реально не зраджувала? Я реально, я не зраджую. Я вважаю, що якщо ти зраджуєш своєму партнеру, ти зраджуєш своєму вибору. Тому що зрада – це результат... Поклянеся кар'єру Віктора Гевка. А, звичайно. Я клянусь своєю кар'єрою. Для мене зрада, я зараз трошки одну секунду про серйозно закінчимо. Для мене зрада – це результат причинно-наслідкового зв'язку в стосунках. Коли ви не спілкуєтесь, не проговорюєте якісь проблеми. Не може, блядь, проснутися людина, яка щаслива в стосунках і така, а, піду поїбусь кимось другим. Такого, типу, не буває. Це результат причинно-наслідкового зв'язку. Я вважаю так, що якщо ви не поговорили і не вирішили якісь проблеми в стосунках, буде зрада. Але якщо в стосунках згас вогонь і хочеться щось поновіть, можна щось придумати. Тройничок, хуйничок, там всякі движення для того, щоб додати огня в постіль. Реслінг. Рея Містеріо покликати. Да, да. Доведеться займатися. Заказати Гевка, да? Настя. Блядь, повеселила, блядь, вас. Настя, яким має бути чоловік, щоб тобі сподобатись? В мене взагалі немає критерій, насправді. А вуса, в смислі нахуй? Ну дивись, це... І скільки він має заробляти? Ну, якщо от, типу, отак виміряти. А, якщо мужчина не заробляє, блядь, півмільйона гривень, нахуй, місяць він ні нахуй не нужен. Ні, то ти дуже мало назвала, треба півмільйона доларів казати зразу. Ребята, це все хуєта. Насправді, для мене дуже важливий вайб. Типу, якщо... Для мене не так важливо зовнішність. Вайб, вайб і буст. Вайб, вайб, вайб. Якщо жена, ти сюди ко мені, мальчик. Вайб і буст. На вайф і буст. Якщо чоловік або жінка вибирає для себе партнера по типажу зовнішності, так, то це означає, що йому не настільки сильно важливо, що несе в собі ця жінка. Тобто йому важливо, щоб поруч з ним була красива картинка, яка відповідає якимось його звідкись, неясно звідки, блядь, придуманим стандартам. А стандарти – це все хуєта, від якої треба ізбавлятись. Ребята, блядь, там можуть любити чоловіки, блядь, страшних жінок,
можуть любити худих, з великою груддю, з маленькою, з великою жопою, з маленькою, худих, товстих, з довгими волосами. Не головна душа, а головне то, як ти почуваєшся поруч з людиною. Все остальне пахую. Якщо ти відчуваєш себе з людиною поруч хуйово, нахуй не потрібні ці. Я скажу так, я прийняла для себе правило життя. Я не займаюся хуйовим сексом, не їм несмачну їжу і не роблю то, від чого я не кайфую. Your life. Я my life, my rules, нахуй. Yeah, your life. Одне питання. А як ти розумієш, що зараз буде хуйовий секс? Ну це ж уже в процесі відбувається. Дивись, я... А з тобою не їбалась? Ні, я просто дуже це по-перше, а по-друге, я емпат, і я дуже сильно відчуваю, я можу по поведінці чоловіка зрозуміти, чи підійде він мені в сексі, чи не підійде. Який я в сексі? А? Ти емпат, який я в сексі? Давай, блядь, ми з тобою поговоримо без мікрофончиків, да? Хоче поговорити зі мною про без мікрофону. Так, добре, давайте далі. Настя, яка була твоя перша робота? Моя перша робота хуйова. Ні, я працювала на базарі, торгувала взуття. Піженими телефонами. Так, денег зарабатувала. Замість Ростіка. Так, підміняла його, блядь. А я ще знаю, що як почалась війна повномасштабна вже, ти повернулась в Вінницю, якийсь час працювала в ресторані, правильно? Так, я працювала керуючи в ресторані, але моя перша робота була, я торгувала взуттям на базарі. Взуттям? Так. Що скажеш про його шкари, нормально? Нормально. Це охуєнні красивки, блядь. Ні, я нічого проти. Я... Суто взуття, так? А в тебе взуття для трекінгу взагалі? Так, да, бо він зараз біжить нахуй звідси. Ще й з водонепроникаємою мембраною. І це не на гортексі. Добре. Настя, ти які продавала взуття? Харківський завод відшивав взуття, і я в Вінниці. Найгадідас. Мені завжди подобається, кажуть, Харківський завод. В Харкові ви ще знали, що вони колись взуття робили? Так, так, так. Де взуття не купив, Харківський завод. Так, так, там було колись потужний завод по Ого, що, акуратно, блядь, що. А де був твій перший виступ на сцені, крім холу, де сусіди збирались? Народний ансамбль, так, так, да. У нас були звітні концерти, там всяка поєбота. У мене колись дівчинка, короче, во время танця лети, лети, леченько. Обісралася? Ні, обіцялася на сцені. Обіцялася? І я йду за нею, блядь, в ряду, мені треба держати ряд, а в мене струя, піздець, по сцені. І ти хочеш, блядь, тобі ще... Так вона може з пісом, щоб ряд рівно тримали. Вона розмітку кидала, ти бачила розмітку. Лінію цю. Ти отак проходиш і коп такий, ви сплошну дисципліну, ахуй. Зараз пройдете тест. Але потім в тебе був вибір, або отримати пізди від хореографа за кулісами, або промочити в мочі, блядь, балетки свої, в яких ще треба танцювати ще 4 роки. Можна вийти з ситуації, сказати, біжи, дощику і все, піздець, включили мінусово. Або на чайок зіграти. Я правильно розуміла, що ти вибирала, або ти йдеш по мочі, або ти обістишся після виступу. Так. Настя, а коли ти рахуєш, почалась твоя медійна впізнаваність? Після якого шоу? Прямо після Ліги сміху думаєш? Чи, наприклад, коли почали вже запрошувати на якісь шоу після Ліги? Ні, після Ліги сміху. Тоді Ліга сміху мала дуже великі рейтинги, і коли вийшли перші там ефіри... А в якому першому сезоні? Який це був сезон, коли ні, ти зіграла? Ні, це п'ятий сезон. Це був п'ятий. Останній сезон, коли Володимир Олександрович був президентом. Ой, прем'єр-міністром. Ні, ведучим. Перепрошую, да, ведучим. І знаєте, як я поняла, що в мене з'явилась популярність? Блядь, мені почали писати всі мої там тьолки, які мене ненавиділи, хаяли мене, блядь, все життя. Мене за літо пригласили на 8, блядь, весіль. На тій з людьми я не общалась, блядь, на 5 років. Вони тебе кликали на 8, типу, як гостю? А? Як, ну, гостю, а, так. Да? Типу, мене кликали всюди. Мені дзвонить дівчина, моя там знайома зі школи, я з нею спілкувалася років 10. Привіт, в мене день народження, прийдеш? Тобто, коли я була, типа, знаєш, Усата. Вусата, да, блядь. Це, ні, просто не то, що я просто така людина, що я не, в моєму оточенні немає людей, з якими я не хочу спілкуватися, з якими мені некомфортно. І тому я ні з ким не спілкуюсь. А тут мене почали, блядь, звати, блядь, всі. І я думаю, пошли нахуй. А мене дуже сильно, знаєте, що зайобує? Що мені на стіні ці кінти пишуть. Що? На день народження запрошують. Бо тебе всі любили. Я навіть знаю, які кінти мої тобі пишуть. Бля, а я розумію, що в тебе, швидше за все, аудиторія через те, як ти себе подаєш, вони, мабуть, з тобою спілкуються, як з кінтом, да? О, що ти? О, дай Боже, блядь. Ні, насправді, пацани, я скажу одну штуку, я дуже не люблю фамільярничество. Того, що, ну, типу, я розумію. Настюха, розумію, блядь. Ні, коли ми спілкуємося, коли ми дружимо, окей, але коли... Ну, типу, я розумію, що я дуже відкрита людина. Я можу спілкуватись, просто можу жартувати, буду відкрита в будь-якій компанії. Але коли це незнайомі мені люди, я ніколи не відмовляю там сфотографуватись, ніколи не відмовляю передати комусь привіт чи щось. Ніколи, блядь. Ну, коли я стою там на вулиці, до мене, я стою з кимось спілкуюсь, блядь, і з ніякого... Покажи цецьку, це вже за... Да, типа, єбать, ану, єбани, блядь, світали з-під Полякову, хочеш кручу мінусовку, блядь? Його ясно.
Ну, блядь. Чувак, іди нахуй, типа, я тобі шоколад. Єбать, ти знецінюєш, чувак, мінусовку Полякову на телефоні носить нахуй. Типу, я людина, я передусім, слухайте, я передусім людина. І коли до мене підходять і кажуть, а ну, блядь, що там, їбані подкат, ні, зроби мені якийсь подкат, блядь, щоб я поржав нахуй. Ну, типа, чувак, іди нахуй. Ну, типа, я дуже культурно кажу, вибачте, я типу не буду цього робити, але яке ти маєш право фамільярничати? Ми один одному ніхто, блядь. Я не відмовлю підійти поспілкувати зі мною, попитати щось. Я завжди до цього відкрита. Ну, коли таке фамільярничество, до мене, блядь, підходить, я вам відповідаю. До мене підходить чувак, блядь. І каже, можна сфотографуватися? Я говорю, звісно, можна. Він бере мене, обнімає за талію. Я говорю, я перепрошую, обережніше, типа, з руками. Він каже, окей, блядь. Начинає його друг фоткати, і цей долбайоб бере мені і просто головою падає в сіськи, блядь. Я йому дала ляпаса. І потім, блядь... Облески, нахуй. Ні. Ні, все правильно, їбать. А потім відбувається такий піздьош, як, блядь, їбать, зазналась. Ідіть нахуй. Ну, типа, чесно, того, що це мій особистий простір, це мої особисті кордони. Я перед усім, блядь, людина, яка має друзів. Я хочу, блядь... Все, що завгодно, ти не маєш ніякого права доторкатись до мене. Пішов нахуй, все, підарас. А правда, правда, що ти хотіла першу татуїровку набити тут аірбек? В'єби його, блядь. Блядь, а правда, що ти першу татуїровку хотів набити долбойом? Та ні, Дім, вибач, я ж ти знаєш, що я люблю. Дякую, нас. Блядь, добре, ну, давай так. Ти вайбова, піздець. Вайб, вайб, your rules, правда. Зразу хочеться ємлиш. Давайте ще, у нас, на жаль, небагато часу, тому що батько має піздувати на поїзд, сука. Що ви розуміли? Я отак сиджу, мені кажуть, половину викличемо тобі потяг, зараз вже половина шме. І він такий, та ти в 40 минут виїдеш, спиш. Я вже бачу, що як я зараз сиджу у Львові, такий, боже, мені завтра бути в Запоріжжі, нема на це часу, блядь. Який поїзд? 23.08. Співаєш? Співаєш. Короче, я вам нахуй наберу на вокзалі, але не на потяг. Настя, що тобі приносить більше коштів? Зйомка в проєктах різних YouTube чи реклама, наприклад? Ні реклама, ні зйомка в YouTube, мені більше коштів приносить заходи. Заходи, ти де запрошують виступити чи щось? Так, я провожу заходи і виступаю з гумористичними блоками. Скільки Анастасія Ткаченко заробляє в місяць? І скільки тратить на хуйню цього? Блядь, мене завжди дивує, як люди не говорять цю суму. Я не буду казати, скільки я заробляю в місяць, тому що це не можна порахувати, тому що в один місяць я можу заробити 5 тисяч доларів, в інший місяць я можу заробити 200 доларів. Це, типа, хуйня. А скільки коштує йде запросити? Ну, на захід якийсь. 17. Ні, зараз, ну, я скажу чесно, зараз я беру проведення заходу, це 1500 доларів плюс транспортні і ці побутові затрати. Якщо це гумористичний блок, то це 700 доларів плюс транспортні. А гумористичний блок за скільки часу? Гумористичний блок взагалі закладений в 20 хвилин, але ніколи в 20 хвилин не вкладаюся, це завжди більше, тому що це імпровізація. Плюс 200 доларів тверд. Блядь, швидко розкажу історію. Ми працювали на корпораті, блядь, я приїхала з гумористичним блоком, це теж до того ж самого. І в нас немає культури спілкування з артистами, тому що замовники думають, що якщо вони платять гонорар, вони купують артиста і піздець. І все, я должна йому там відсосати під столом, коротше, за цих, блядь, за ці деньги. Настя, ну, дасть то промогвуйка. Та, блядь, а то стоя... Але відверто кажучи, 700 баксів, блядь. А це стоїть набагато дорожче. Ну, коротше, і я приїхала на захід, і там один замовник, блядь, під час заходу, під час мого блоку, почав кидатись мене деньгами, блядь, тягати мене за руки, блядь, і казати мені, іди сюди, сука, отак до мене, блядь. Діти було, чи що? Так, блядь, і тягає мене за руку. Я так нагнулась, а там, ну, не прості люди, я так нагнулась, говорю, я зараз тебе так в'їбашу, блядь. Що ти, блядь, закатаєшся, блядь, нахуй. Уяви, що вона простим людям сказала б, нахуй. Ні, ну, він мене дуже сильно тягнув за руки, в мене остались синяки, я була сама, типу, я приїхала без нікого. І жінка цього замовника побачила, що якась хуйня, вона, типу, його забрала, і там підходить дівчинка організатора, ой, а що случилося, блядь? Я говорю, блядь, сука, забавно, що організатор з інсультом жіночка була. Я говорю, зберете оті всі деньги, блядь, з пола, нахуй, і мені дасте за моральну компенсацію, нахуй. А був би Ростік, такої би хуні не було. Він би пізди зразу дав. Він би своїми спіченими телефонами тільки пе-пе-пе. Я тебе щас каку їбу, та й колодай денег, нахуй. Ти знаєш, скільки це вес? Я зарплату на вес получаю. Тільки долгани, блядь, 500 гривень. Ну я тебе не буду їбашить, дай 500 гривень і не буду. Тільки це мене зупинить, блядь. Настя, а добре, а в якому шоу найбільше ти отримала гонорар?
Є якесь шоу, там, не знаю, Ютуб, чи може на телеку ти брала участь? Взагалі на телеку за шоу платять гроші? Ні. Наприклад, хто зверху? Це там, дуже помилкове враження, що якщо ти в телеку, то ти мільйонер, піздець. Ребята, там ніхуя не платять, взагалі. Ти навіть Леся транспорті... Нікітюк у мене позичала 500 гривень, блядь. Ні, це вона не собі, вона своєму хлопцю. Чого, розсміши коміка? Вибачте, мене не приглашали на розміщ коміків. Але ні, не платять. Ну, якщо ти там працюєш як ведучий чи ще хтось, якщо просто як гість, ніхто тобі не платить в різі сміху, нам не платили ні коп'я, ми тратили свої гроші і на всіх інших шоу. Не знаю, ну найбільший гонорар, ну що, блін, не знаю. От чесно, не знаю. Настя, а таке питання. Ти практично, ну не знаю, в усіх шоу, походу, була саме популярних, саме таких топових. Назви топ-3 шоу. Де ти брала участь? Які тобі саме сподобалися? От щоб ти хочеш, щоб люди потім подивилися з твоєю участю на Ютубі, наприклад. Так, і завжди. І це і топ-3 людей, які тобі найбільше от сподобались на різних шоу. Типу, зіркових, зіркових. Ну дивіться, топ-3 шоу це. Я не можу сказати топ-3. Давай, топ-3. Топ-3 це Шпигун. Uh-huh. Шпигун це мій топ №1, блять, я його передивляюсь просто. Ви розумієте, наскільки на каналі Stadium Family. До речі, Шпигун дав ідею Діма Носу. Дмитро та Степаном. Поаплодуйте, будь ласка. Дякую за оплески. Поаплодуйте, хто дивився Шпигуна. Шпигун. Клас. Хто ще не дивився, я вам дуже раджу, тому що я, знімаючись в цьому шоу, я дуже рідко дивлюсь, коли зі мною виходять шоу, я дуже рідко дивлюсь їх. Коли виходить Шпигун, я плачу $5, блядь, своїх на Патреоні, щоб подивитись на день раніше того, що я не витримую. Це охренітельне шоу, і ми сьогодні навіть з Кухарчуком збирались і все одно дивились Шпигуна. Це дуже круте шоу. На другому місці це Розряд. Розряд для мене став теж дуже великою такою історією в моєму житті, також на Stadium Family, хто не бачив випуски, також подивіться. І, напевно, третє це ветерани космічних військ, це Еліас і Вікторина. От прям мені дуже заходить, мені просто дуже заходять Озлучка. А? Озлучка. Ні, Злучка. А Левіна Джипі. Левіна Джипі також, вони дали мені неймовірний буст, не булінг. І цей, але... Я би буст і був. Давайте в цілому поаплодуємо. Це все український контент, який робиться зараз. І це дуже круто. Топ-3 особистості. Топ-3 особистості, блін. Це, ну, давайте так. Я скажу, з ким я завжди готова іти на любі шоу. Для мене самі смішні люди, хай не образиться на мене всі, це для мене на першому місці це Фіма. Це просто йобнутий, блядь, на всю голову чувак, який народжує гумор просто ні звідки. Це неймовірний гуморист, я від нього просто балдію. Напевно, далі це буде Кухарчук. Це людина мого вайба на 100%, з ним я можу проводити в машині по 100 годин. І мені ніколи не буде скучно, завжди буде смішно. Хіба він іноді такий, блядь, Настя, проводжу додому. І, напевно, це буде третій, це буде Рибак. Андрій Рибак, тому що він взагалі... Я думав, це що Fairy Tail. Так. Олександр Рибак, ми з ним на скривки пізнато гібошим. А ви зараз в батлах знялись разом в парі. Так, ми з Рибаком в батлах, і це найкраща команда, тому що в мене... Так, народ, у нас трошечки пауза, батько мусить їхати. Давайте похлопаємо сьогодні боді. Сподіваюсь, всім все сподобалось. Вибачайте, раптом що, я хейтер. Люблю всіх, цілую в хуй, па-па. Нарешті зібрались нормальною компанією, блядь. Да, нарешті він пішов, блядь. Це дістіть йобаний. Давай вже нормальні випроси. Да, коли їбались останнє? Маєш 500 гривень у позиції? Що там твій хребет, блядь? Нічого, ебать. Настя, давай так, про шоу ще трошки поговоримо. Давай. Як ти стала зараз, наскільки розумію, ти стала резиденткою Stadium Family каналу? Блін, я не знаю, чи ще не офіційно? Ні, ще не офіційно. Ага, але ти зараз з ними найбільше працюєш. Але я дуже хочу, щоб я була офіційним резидентом Stadium Family, тому що їхні відношення, їхній вайб і той продукт, який в нас виходить в результаті, це вау. І я прям
в кайфі, тому я би дуже хотіла бути офіційно резидентом мистецтва. Так. А от, наприклад, ти брала участь в шоу «Хто зверху». Так. Тобі, ну, розкажи трошки, сподобалось, не сподобалось, як там взагалі? Я так розумію, ти брала ще давно, коли Притула був ведучим, чи ні? Я була, так, да, я брала з Притулою два рази, і, ні, один раз з Притулою. Чи два, блядь, хуй знає. Коротше, і з ким більше сподобалося, але вважаю, що Буше висить от тут, будь ласка. Так, я знаю, ні, Бодя прекрасний чувак, звісно, але, ну, Притула бере досвідом, Притула бере своєю харизмою. Бодя теж дуже класний, він мені імпонує, він хороший хлопець, але з Притулою, звісно, це класика. Тому що людина відпахала скільки? 10 сезонів, і це було реально круто. «Хто зверху» — це крутий проєкт, сексистський, так. Але це той проєкт, який ми всі дивились з дитинства, і через те, що це наше якесь, знаєте, така спогади з дитинства, мрії попасти, спробувати себе пограти в цю гру, ми на це, напевно, закриваємо очі. Це прикольний фан, який знімається, блядь, 7 годин. Просто 7 годин. Так, цілий день, блядь. Так, цілий день, і це важко, але це прикольно. От, ми недавно відзняли новий випуск, я там ахуєла, блядь. Тому що на нас в таку жару не працюють кондішни, відключення світла, а я взагалі не сприймаю жару, я вже сижу вся мокра. Але це врахує ще через мене. Я знаю. І на нас, коротше, ну я не буду спойлерити, але там піздець був, я думала, що я здохну, коротше. Але класно, я люблю Лесю, Леся неймовірна, шоу прикольне. Леся любить Рому. Давай наступне питання, заїбав. В тебе є збережено сторіс, там де їжа дуже багато. Да. От топ-3 страви, які ти найбільше любиш. Які я готую чи які я люблю Ні, їсти? Ні, просто любиш їсти. Топ-1 це лазаня. Лазаня, але правильна лазаня. А й українську, бо... Ти щось... Лазаня, борщ. Мені... Лазаня, борщ і... Солодкий поцілунок. Тільки твої, Дімка. Лазанья, борщ, топ-3 і напевно... Холодець, будь ласка. Це то, що я... Свісти пальці. То, що я можу їсти завжди. Лазанья, борщ і... Бурячки. Дируня, дируня, будь ласка, дируня. Зі сметаною, блядь, давай. Шкварки. Вареники, може? Голубці, блядь. Голубці, бабушкіні роз'єб. Ну, що за днеше? Ні, але напевно третє це буде... Блядь. Блять, така страва? Так, селедка. Це всі страви Росії. Хорошо. Давай так, лазанья, борщ і хай буде, блять. Сука, саме обідно, що топ трьох людей, з якими познайомилась, тобі було не так важко образити, як якусь страву, яка не попаде в цей список зараз. Я просто не знаю, я просто пегіда, блять. Я ж дохуя не їм чого. Я не їм варену картошку, я не їм свіжі огірки, я не їм... А любиш, може, оплю смажену картоплю? Ні. Не любиш картоплю смажену? Шуба. Хуюба. Може чай якийсь, ти так до англійської тягнешся? Ні. Салатик може якийсь? Ні. Олів'є. Коротше, дві я теж думаю, що також, щоб згадати, то, що я можу їсти завжди, типу, це... Макдональдс. Ні, лазанья і борщ. І компот. На перше і на друге. Хорошо, лазанья, паста, болоньєзи і борщ. А що любиш готувати найбільше? Все люблю готувати. Я люблю експериментувати, я люблю придумувати щось нове, нові рецепти, нові мініатюри інгредієнти, мініатюри, так, да, все можу. Топ-3 співака твоїх. Катош. Раз. Ні, чекай, як мужчина чи як співак? Співак. Давай як мужчина, спитай. Як мужчина чи як співак? Як співак. Іди нахуй. Ну що ж, і давай ще таке запитаю, Настя, чи є в тебе, які в тебе далі творчі плани, мрії взагалі, можливо, по кар'єрі чи так? Може, щось нове хочеш порадувати аудиторію? Взагалі, я дуже багато працюю над тим, я хочу створити свій YouTube-канал, але я не розумію, в якій площині він має бути і що він має принести людям. Трьохвимірні. Да, тому що я зараз дуже багато розвиваюся в психології і мені... Психологія, філософія. Да, психологія, філософія, мотивація, блядь. То є сильна. Да, то є сильна. Ліс. І я не знаю, чи це має бути якийсь фановий контент, чи це має бути... Щось серйозне. Щось серйозне, але я дуже сподіваюся на те, що з часом і з тим, до чого я приходжу в себе всередині, я знайду золоту середину між чимось серйозним і чимось смішним і зможу... Коротше, я їбать просто... стелиш. Ні, я просто хочу допомогти, типу, поділитися своїм досвідом, своїм життєвим досвідом, тому що
всіх своїх шоу, всіх своїх там передачах, в інстаграмі похуй де. Всюди, де є я завжди говорю тільки про себе, я завжди говорю тільки про свій досвід. І я завжди опираюсь тільки на свій досвід. Не про те, що хтось сказав, а баба Валя сказала, блядь, а дядя Стьопа спізданув, а, блядь, в книжці написано. Я прочитала, я послухала, пережила це, і переживши це, я можу говорити тільки про свій досвід. Я не можу говорити ні про що інше. І я вважаю це для себе особисто істиною, тому що я і є свій стержень опори. Тому я бачу, як я впливаю на своє оточення, на своїх друзів своїм досвідом, і я вважаю, що в мене вистачить сили, знань і енергії для того, щоб допомогти людям, які не знають, куди прийти, до кого прийти, з різними думками, з різними. Блін, типу, знаєш, як ти можеш промовити цей канал, враховуючи все, що ти сказала? В купі точок різних міст, отак, з такою стендом, таким невеличким, да, книжечками, типу. Свідки його видіма. Дякую, дім. Не знаєш, куди йти. Жалко, що, так, платника нема. Він би розказав мені. Так. Розкажи, давай так, що є правдою, давайте вирішимо, давай, з трьох фактів. У нас що було? Дорофеєва. Ой, блядь, Дорофеєва в ансамблі. Другий факт. В балеті. В балеті. Весь концерт я танцювала під танцьовкою. Другий факт, блядь, я забув, скажи. Другий факт — це те, що в мене дружина Зінченка вела мужика. О, дружина Влада. Зінченка вела мужика, Влада, да. Влада. І третій факт? Що я ходила на побачення з Стасом Шуренцем. Та... Я думаю, що піздьос це про Стаса Шуренця. Він ж дуже старий вже. Та де? Да. Та. Ні, він не старий, він був молодий. Ну ти, блядь, нахуй вам це розказуєш? Я теж думаю, що цей Стас Шупінц... Шурупінц, правильно. Чи Шурупінц. За Дорофеєву я вірю. Я ще ж навіть вроді в сторіс бачив, що ж була така двіж. Друге, що там було? За Зінченка вела жінку. Бля, ну це могла теж таке, звісно. Могла би, бо Настя така... Хіба вона до Зінченка з Ростіком тусувалася? Враховуючи, знаючи, що Настя стара, добра секс-бомба, то це може таке бути. Так що я думаю, Стас Шурупінц — це ні. Стас Шурупінц — це брехня, що ти я не ходив... Я думаю, що про Владу і Зінченка, що ти піздиш. Бляха, Бодя, ти що думаєш? Скоріше за все, Стас Шурупінц. Давай, отож, за більшістю нас підтримав Бодя. Стас Шурупінц — це брехня. Так, да, це брехня. Блядь. Але хотілося б, щоб була правда, правда? Так, да, колись в моїх 12 років я хотіла, щоб це була чистою правдою. Бля, розкажи про Владу і Зінченка, як це було взагалі? Коротше, я в юності зустрічалася з хлопчиком, який грав за Вінську Ніву. Він був футболістом, Саша, і він від мене пішов до Влади, ми з Владою з одного міста, ми тусувалися там приблизно в одній компанії. І він від мене пішов до неї, і вона з ним зустрічалася. Чекай, що за Саша? Зінченко ж теж Олександр. Ні, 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 просто... Але тепер де Влада? Де Влада? А де ти? Ну, типу, їбать. Ми не запрошуємо Владу Зінченко на шоу-біограф. Ні, вона великолепна дівчонка, вона суперва, вона умничка, молодець. Я їй бажаю всього найкращого, вона класна. Щоб її чоловік нормально грав, ні? Це питання в тому, де той Саша? В пізді, походу. Но не в нашій. Що ж, це була Анастасія Ткаченко, шоу-біографія! Наталя, можна подарунок Насті? Неочікуваний подарунок для Анастасії. Настя, ви підготувалися? І ще підпишіться на канал, поставте лайк, будь ласка. Так, Анастасія, це тобі подарунок, квіти, піони. Дякую, я. Все. Щастя, здоров'я, удачі, підписуйтесь на канал. Дякую.